На полях Харківської області триває збирання ранніх зернових. 2016 рік аграрії називають екстремальним щодо кліматичних умов. Восени посіяли близько 3000 гектарів озимої пшениці, розповідає голова фермерського господарства «Альфа», що на Золочівщині, Віктор Білінський. А по весні не побачили жодного зеленого поля. Пшениця навіть не появилася на поверхності. Вона наклюнулась, вона дала маленький приросточок, але він на поверхню не вийшов. Поля були чорні. Звичайно, приложили багато дуже зусиль, щоб зберегти кожен гектар озимої пшениці. І нам це вдалося, зразу скажу. Але вдалося, як говорять, потом і кров'ю, і грошима також. Тому що провести три підкормки озимини азотними добрива, ми цього ніколи не робили. Перші результати жнив господарство порадували. Урожайність до 70 центнерів з гектару. Роботи на полях тривають цілодобово. У Альфі є все необхідне і щоб зберігати вирощений врожай, розповідають аграрії. До спорудження двох останніх складів підійшли дуже раціонально. Переобладнали під них приміщення колишньої птахофабрики. Ми бачимо це приміщення. Ось подивіться на його пол, на ці колони. Це був бувший птічник колись, воно стояло розвалене, тут були траншеї. Ми в прошлому році його відремонтували капітально, поставили сюди оцинковану кришу, положили 1000 тонн асфальта ось тут. Приміщення загальною площею 6000 квадратних метрів. І в нас вже на зиму тут лежала кукуруза, зберігалася. В цьому році відремонтували капітально третій сектор, укладуємо асфальт. Цьогорічний урожай, уже пшениця успіє, там сьогодні там буде зберігатися буквально через декілька днів. Готове буде приміщення. Цього року в господарстві розпочали виробництво пілетів. Цех може виготовляти до 12 тонн продукції на добу. В залежності від сировини, пілети використовуються як корм для тварин або як альтернативне паливо. Вже знайшли і перших покупців в Україні і за кордоном. Пілети – це і змільчена маса, і сіна. Ми робимо сіна з соломи і з відходу посолнечного. Це гранула із... Из сена, из церкви. Для кроликов, для коров, для свиней, для шиншил. Коли ми приїхали до господарства, тут саме монтували нову сівалку, щойно привезли з Німеччини. Принцип, якому в Альфі ніколи не зраджують – успішне агровиробництво – це сучасна техніка і ефективні технології. Зараз на полі працює 3 комбайни. Ось ми в цьому році купили такий зерновий перегрузчик 40 кубів. Його особливість така, що він сам і важить. Тобто він забирає зерно від комбайнів і на краї поля вигружає підходящі дорогі транспорт, машини, щоб ці машини в поле не заїжджали. Займатися агропідприємством доводиться не лише виробництвом. Альфа допомагає школам, дитячим садкам, опікується благоустроєм сіл. А цього року взялися навіть за ремонт доріг. По ним їздять наші люди, їздять наша техніка. По першому тільки півріччю по господарству більше мільйона гривень пішло на різні, ну не свойственні що ли для господарства діяльність. Обабіч доріг прибрані, розчищені силами господарства лісосмуги. Саме так і має бути, переконаний Віктор Білінський. Вважаю, що господарства, які обробляють поля, повинні слідити і за лісосмугами. Я виступаю в обласній раді з ідеєю, щоб лісосмуги передати тим господарствам, поля яких межують з цими лісосмугами.